Злодії-невдахи – це окрема каста кримінального світу, і мова не про крадів чи наркоторговців, які попалися після злочину через вдалу роботу поліції. Мова про тих злочинців, які, можна сказати, осоромилися перед своїми колегами. Тож про невдах кримінального світу кілька історій просто зараз. Є злочинці, на жаль, розумні, є правопорушники везучі, але й не надто розумні, але при цьому дуже наполегливі. Далі мова саме про такого порушника. Рано вранці поблизу озера Чеха зустрілися дві компанії, а вірніше компанія відпочивальників та одинокий молодик. Чоловік спочатку розговорився з друзями, а потім попросив дати подзвонити. Отошел в туалет, и когда уже пришел, этот человек попросил моего друга позвонить. И, короче, погнал. Ага. Я уже когда пришел, пацан говорит, убежал, короче. Мы его пошли по району искать. Втім, знайшли грабіжника не друзі потерпілого. Свою роль в цьому зіграла випадковість. На маршрут, яким дриманув підозрюваний, на свою ранкову пробіжку вийшов місцевий патрульний. Він одразу кинувся навздогін втікачу, звалив його на землю і викликав колег. Ти вирівняв? Так, страшно. Зараз ви побачили, як поліцейські, так би мовити, перевдягають затриманого з ремінної підв'язки на руках на більш звичні кайданки. Та те, що втікач на своєму шляху зустрів поліцейського, не єдина причина, чому ця новина опинилася в моєму огляді. Виявляється, чоловік під час втечі спробував позбутися викраденого телефону і викинув мобільний в озеро. Втім, як з'ясувалося, не вкрадений, а свій. Під час затримання втікач встиг викинути мобільний пристрій у водоймище. Під час поверхневої перевірки у нього в кишені був виявлений телефон потерпілого. Тобто під час переслідування він встиг викинути в водоймище помилково свій мобільний телефон. І грабіж, і таку недолугу спробу позбутися доказів затриманий пояснити не зміг. Втім, за нього це зробили патрульні. Кажуть, швидше за все, чоловік був під наркотиками, адже поводив себе неадекватно. До всього в нього в кишені знайшли пакетик з порошком, який попередньо визначили як PVP-сіль. Далі про не менш курйозний випадок, який стався на кордоні у Львівській області. На спілкування з журналістами вийшли прикордонники пропускного пункту Шегині. Вони звітували про роботу пропускного пункту, говорили про статистику і інші важливі речі. Втім, просто під час спілкування з журналістами, так би мовити, під прицілами кількох телекамер, двоє порушників перелізли через паркан на державному кордоні з Польщею. На це краще поглянути ще раз. Я замикнути не можу надавати. Я би попросив, ви можете звернутися, бо є представник митниці. Якщо ви закінчите, я. Ні, та будь ласка. За кілька днів прикордонники повідомили, що порушників оштрафували кожного на 170 гривень. Як пояснили, порушники, вони перетнули пропускний пункт з боку України і попрямували до Польщі. Втім, коли побачили там велику чергу на кордоні, вирішили повернутися в Україну. Втім, чомусь за межами пропускного пункту. Втім, прикордонники наполягають на тому, що й без уваги журналістів вони порушників би не прогавили. Хочеться вірити. І наостанок вже зовсім про нахабу. Він, як то кажуть, ховався на виду. Якщо вірити даним слідства, то в Івано-Франківську шахрай нагрівся на ремонті у поліцейських. Підрядника підозрюють в тому, що він взяв гроші за ремонт відділення поліції, залишив там голі обдерті стіни, а собі в кишені більше 250 тисяч незаконно привласнених гривень. Ось що пишуть про винахідника в департаменті внутрішньої безпеки поліції. Наприкінці 2019 року за умовами договору підрядник в особі директора одного з приватних підприємств зобов'язався виконати капітальний ремонт приміщень Тлумацького відділення поліції Прикарпаття. Ремонтні роботи підприємець виконав не у повному обсязі. До звітних актів вніс неправдиві відомості, що дало йому змогу привласнити понад 260 тисяч гривень бюджетних коштів. Нині фігуранту вже оголосили про підозру в привласненні майна через зловживання службовим становищем та підробку документів. За нереальну з точки зору нахабність маніпуляції підозрюваний може отримати цілком реальний тюремний строк аж до 8 років. Як бачите, несподіваний сюжетний поворот буває не лише в книгах. Справжнє життя куди більш непередбачуваніше, і воно доводить, як би зловмисники не продумували свої дії, як би не готувалися до злочину, справедливість завжди їх знайде.